Вже 2 роки, як в Україні діє урядова програма «Є робота», грантова підтримка бізнесу. Про які результати вже можна поговорити? Наскільки ця програма полегшує життя українським підприємцям? Розпитаємо про це Ольги Тарасевич, експертки з ринку праці, HR-консультантки, бізнес-тренерки. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Ольго, вітаю вас в ефірі. Вітаю вас. Від початку 2024 року переможцями програми «Власна справа», яка передбачає мікрогранти, це від 50 до 250 тисяч гривень, вже стали понад 5 тисяч українців. Загалом вони мають отримати 1 200 000 000 гривень. Розкажіть, будь ласка, як найчастіше підприємці витрачають оці державні гранти? Наскільки це суттєво для розвитку їхнього бізнесу? Так, ну, малий бізнес витрачає державні гранти, по-перше, на придбання обладнання, інструментів, меблів. Це можуть бути комп'ютери, торговельне обладнання тощо. По-друге, це, звісно, закупівля сировини та матеріалів. Наприклад, продукти харчування чи кава там для кав'ярні, тканини для пошиття одягу. І по-третє, це, звісно, оренда приміщення. І, само собою, це витрати на маркетинг і на продажі. Це і запуск рекламних кампаній, і СММ-просування, і друк рекламних матеріалів тощо. Звісно, це велика допомога від держави бізнесу. Тобто, щоб відкрити власний бізнес за ці гроші, це, мабуть, маловато буде, так, цих грошей? Це залежить від розміру бізнесу і від того, що це за бізнес. Наприклад, якщо це онлайн-бізнес і ви, наприклад, маєте якусь експертність і хочете продавати курси, то я думаю, що цієї суми цілком вистачить для започаткування бізнесу. А скажіть, на вашу думку, чи правильно говорити, що для держави такі програми – це свого роду інвестиції, поповнення майбутнього державного бюджету? Чи відшкодовуються оці затрати потім у вигляді податкових надходжень? Я думаю, що так, можна сказати, що це інвестиція, бо підтримка малого бізнесу сприяє і зростанню економіки, і створенню нових робочих місць, і, відповідно, збільшенню податкових надходжень. І кожне нове підприємство – це потенційне джерело доходу для держави. І я впевнена, що ці інвестиції, вони окуповуються. А в контексті соціалізації ветеранів, кількість яких зараз у нас лише збільшується, чи здатні такі державні програми, як на зразок «Є робота», якось суттєво вплинути на їхню зайнятість? На чому більше, на вашу думку, варто акцентувати? На коштах на започаткування власної справи чи створенні от саме робочих місць для ветеранів? Давайте наведу декілька цифр. Є ґрунтовне дослідження Українського ветеранського фонду. Воно проводилось на початку цього року. І от ветеранам, які на даний момент вже не несуть службу в ЗСУ, поставили питання, чи хотіли б ви зайнятися власною справою. І от трошки більше половини, 50,1% відповіли, що однозначно хотіли б, а 12% – що вже мають власну справу. Але при цьому, згідно з цим же дослідженням, більшість ветеранів все ж таки не веде власну справу, а працює в наймі. Тому, на мій погляд, нам варто рівномірно розподіляти зусилля. У ветеранів має бути як можливість відкрити власну справу, так і можливість працевлаштуватися. Якщо говорити саме про акценти, то ветерани насправді самі підказують нам свої головні потреби зараз. І це фінансова підтримка, зміцнення здоров'я в першу чергу, а далі це придбання житла або покращення житлових умов. І коли такі головні потреби закриті, тоді ветеранам вже потрібні підприємницькі інвестиції, нові знання і працевлаштування. За умовами програми, щоб ветеран отримав грант у 500 тисяч, наприклад, гривень, він має бути зареєстрований як ФОП не менше, ніж 3 роки. Розкажіть, будь ласка, звідки таке обмеження? І, ну, ми ж розуміємо, що це відкидає кандидатів, які повернулися з фронту нещодавно, можливо, з пораненнями, і не можуть робити роботу, яку вони до цього робили. Чому 3 роки ці?
Я думаю, що таке обмеження було введено, ну, по-перше, тому що 3 роки реєстрації ФОПа свідчать про те, що ветеран має певний досвід у веденні власної справи, і це збільшує ймовірність успішного використання гранту і сталого розвитку бізнесу. І, звісно, по-друге, це зменшення ризиків неефективного використання коштів для нашої держави. Однак на сайті Міністерства економіки є інформація про те, що ветерани можуть подати заявку на менші суми грантів і все одно започаткувати власну справу, навіть якщо в них немає оцих 3 років досвіду. А чи варто уряду в цій програмі спрямовувати кандидатів на отримання гранту, ну, саме на конкретні якісь галузі, на там садівництво, переробка, які вигідніші державі саме, наприклад, чи ринок сам має регулювати, які бізнеси більше підходять? Ну, взагалі, достатньо складне питання. В економіці є от 2 різних підходи до управління ринком як таким. З одного боку, регульований ринок – це коли держава контролює, впливає на нього з метою, якраз, як ви кажете, підтримки певних галузей, які вона вважає пріоритетними. Але на противагу цьому є вільний ринок, і у нього інші принципи. Це принцип, головний принцип економічної свободи, коли ринок регулює себе сам на основі попиту і пропозицій, і держава значно не втручається. І от про те, як краще, економісти дискутують десятиріччями, тож, на мій погляд, тут варто радитись із ними, як з експертами в цій галузі, бо є і плюси, і мінуси, і там, і там. Угу. А чи відомо, які види діяльності в лідерах за кількістю отриманих грошей від держави? Ну, згідно з даними Міністерства економіки, є отримувачі мікрогрантів 3-ї хвилі вже, і серед них найпопулярнішими сферами є оптова та роздрібна торгівля, ремонт автотранспортних засобів, тимчасове розміщування і організація харчування і переробна промисловість. Угу. А можливо, у вас, як у бізнес-тренерки, є поради якісь для ветеранів, який бізнес краще відкривати? Я не знаю, як, з чого почати, як зрозуміти, яким бізнесом тобі буде краще займатися? Ви знаєте, мені здається, що найважче у відкритті власної справи – це на це піти, тому що коли ти працюєш на когось, працевлаштований, у тебе менше ризиків, у тебе більше стабільності в житті, і це багато плюсів. А коли ти йдеш в підприємництво, це повна невідомість, тобто з одного боку варто емоційно підготуватися, з іншого боку варто розуміти, що не завжди все буде йти гладко, і до цього знову ж таки треба емоційно підготуватися. Ну і з приводу там другої частини вашого питання, а який бізнес краще відкривати, мені здається, що тут треба прислухатися до душі, до її поклику. От я пішла в бізнес-тренерство, в навчання, в освіту, саме тому, що в якийсь момент зрозуміла, що саме це є моїм покликанням. Тому мені здається, що там, де є твоє покликання, там буде і успіх, і гроші, і інші цілі, які людина собі ставить. Угу. А якщо у людини покликання IT, чи можуть вони сподіватися, такі люди, на державну підтримку, наприклад, стартапів саме в IT-сфері? Наскільки я знаю, зараз якраз перебуває в процесі розробки програма IT-стартап, і на сайті є робота, є попередня інформація про гранти до 3,5 мільйонів гривень. Ну і мета програми – це створення нових IT-компаній, якраз стартапів, і збільшення IT-експорту. Скажіть, а якось змістилися акценти у цієї грантової підтримки бізнесу через те, що у нас зміни на ринку праці сталися, власне, коли головна проблема тепер не безробіття, а навпаки дефіцит робочих рук? Ну, ви знаєте, я не побачила поки що кардинальної зміни акцентів, бо отримувачі грантів, як і раніше, зобов'язані створювати нові робочі місця від 1 до 4, залежно від розміру гранту і категорії отримувача. Тож, думаю, про безробіття ми забудемо надовго, ну, а про нестачу персоналу тепер розробляються нові стратегії, і це така найважливіша, найтака критичніша зараз проблема для бізнесів. А можна більше про ці стратегії, які ви кажете, розробляються?
Якщо от коротко сказати, то з одного боку це автоматизація усіх процесів, які можна автоматизувати. Звісно, це потребує певних ресурсів, але довгостроково це окуповується. По-друге, жінки починають працювати на так званих традиційно чоловічих посадах, наприклад, стають водійками навантажувачів тощо. Оце дві головні стратегії. Я думаю, що згодом будуть ще з'являтися такі стратегії, як, наприклад, залучення працівників з-за кордону. Звісно, сюди ж відноситься і залучення ветеранів до роботи, і реінтеграція ветеранів, і сюди ж входить розширення вікових рамок, бо ви знаєте, мабуть, що у нас там традиційно існувала такі опередження, що ой, молодь не хоче працювати, а люди там старшого віку вони вже нічого не хочуть. Або нічого не здатні вивчити, от тепер роботодавці позбуваються цих упереджень і починають наймати і молодь, і студентів, і людей більш старшого віку. А наскільки охоче зараз жінки, власне, йдуть на оці, як ви кажете, чоловічі професії традиційно? Адже ми знаємо, що, ну, по-перше, і зарплати завжди відрізнялися у жінків і чоловіків, на жаль, у нас. І, по-друге, ну, у багатьох із них є діти, яких, можливо, ні з ким залишити. Чи є у роботодавців якісь стимули, можливо, щоб якісь способи вирішити ці проблеми, якось привабити жінок на ці професії? Класне запитання. Насправді так, я бачу приклади бізнесів, коли вони, по-перше, допомагають жінкам опанувати нову професію, тобто повне навчання з нуля і подальше працевлаштування. І, по-друге, вони допомагають з побутовими питаннями. Тобто багато компаній, я знаю приклади, коли вони прямо відкривають як міні-дитячі садки біля офісів, щоб жінка змогла залишити дитину під наглядом і спокійно піти попрацювати. Тобто, от навчання і допомога з дитиною – це дві найголовніші такі речі, які може зробити роботодавець. Пані Ольго, дуже дякую вам за змістовні, цікаві відповіді на наші запитання, за поради, які, я думаю, будуть корисні багатьом нашим глядачам. Нагадаю, що це була Ольга Тарасевич, експертка з ринку праці, HR-консультантка, бізнес-тренерка.